Друзі, у нас перша ранішня сработочка на жерлицю. Друзі, усім привіт! Ось так відкриваємо нашу сьогоднішню риболовлю з такої гарної покльовочки, але ж не кунула. Можливо, великий окунь проклюнувся. Таке буває. Ось, як бачите, друзі, людей дуже багато на чебенях. Всі є на жерлиці, поставив трошки жерличок. Приїхали з братом, з його швагром. Будемо рибалити. Також закормили там луночки на ляща. Будемо пробувати. Якось Віталік був, казав, що дуже гарно клює. Будемо сьогодні пробувати і за хижаком, і за білу рибу. Побачимо, що вона нам дасть, який буде результат сьогодні. Нарешті виїхав, як то говориться, у 2022 році на літ на чебені. Будемо пробувати сьогодні щось рибалити. Думаю, щось нормально сьогодні піймати. Буде видно, люди сверляться, розставляються, як бачите, суперово, всі рибалять. Ні, але тут крепкі перепади, з півтора метра точно різниця. Ну, на півтора десь метра точно. Буду поцікати, не знаю, що воно там є. Нема нічого. Ох. Стукає мене. О, як пожувала. Та заміняти. Непогано взяла, чого ж вона опустила його. Побоїмо за якусь. Було взяти красика.
Вмотала трохи і пустила. Вже друга спрацьовочка за рамо, бачите як. Більш-менш щука сьогодні. Більш-менш активно, можна сказати. Дракони клюють. Така, друзі, пупла клює гарненька. Дуже рідко, слабенько, але ж пару штук вдалося піймати сьогодні. Тут лящик легко прокльовується, такий лящик навіть можна сказати. Але мало де, мало на яких місцях. Хто дуже добре закормився прикормушним мотильом, того більш-менш ще якийсь результат сьогодні був. Ось так, було три прокльовочки на жерлиці, три холостих. Ну нічого, ще до вечора час є, можливо, ще щось, якийсь результат буде. Друзі, ось такі гарні подляшки клюють. Було два обриви мармишки, одного тягнув такого десь до кілограма, і біля лунки мені зійшов. Використовую крупний мотиль, бусінка, маленька мармишечка і настояк від дна десь сантиметр. І з маленькою ігрою, ну ще трошки вітер допомагає підігрувати, так як би сказати. Ігру не використовую, взагалі на ігру не хоче. А таку маленьку ігру на стояк укльовую, вже злив з 5 штук, і такі два схода було хороших. Обрив був теж, обривало мармишку вольфрамову. Вольфрам маленька бусинка, срібно обривало, а золоту поставив останню. То вона робоча лунку тільки не що з 10. З ранішніх подкормлених одну робочу. Вітер дує капець. Ага, жерлиці мовчить все. Жерлиці глухо. Ось так, друзі, почався дощ, зібрався, я вже змотав всі жерлиці. Можна сказати, по риболовлю сьогодні дуже погано. Наловив там пару таких гарних плотвець. Йоржиків на юшку кутову таку теж зловив пару штук. Дуже слабий кльов. Будемо надіятися на другий раз виїхати знову ж таки на гарне місце. Якесь нове. Можливо, в другий раз наплив за все, друзі. Збираюся. Всім удачі, пока. Ось така в нас риболовля була. На жерлицю було три спрацьовочки. Результату нема по щуці взагалі. Подлящик глухо не бере, тому вже третя година. Будемо збиратися їхати додому. Трошки відпочивати, можливо, завтра ще кудись переїду. Все, друзі, виключаюся, збираюся, бо дощ іде. Всім пока, удачі, підписуємося на канал. Всього вам хорошого.